Капітальний ремонт однієї з найважливіших автомагістралей Кривого Рогу у розпалі. Проспект 200-річчя чекав оновлення майже півстоліття. Увесь цей час тут робили лише ямковий ремонт. У 2019-му дорожники привели до ладу частину шляху. Зараз осучаснюють решту. На сьогоднішній день проведена розборка бордюрного камня по проїжджій частині, демонтаж поребрика на тротуарах. Зараз ведуться роботи по установці лотків «Бетамакс» водоотводних на проїжджій частині, установка водоприйомних колодців і установка бордюрного камня на розділительній полосі. Рух транспорту не перекривали, адже проспект – одна з головних артерій міста, яка з'єднує декілька районів. Після капремонту, кажуть дорожники, він стане сучасною восьмисмуговою магістраллю. Ширина проїжджої частини – 33 метри. Нове асфальтове покриття буде тришаровим. Завтовшки – 25 сантиметрів. Тут буде не тільки смуги автомобільного руху, буде окрема смуга для громадського транспорту. Буде посередині безпековий бар'єр, буде велодоріжки з кожного боку і будуть тротуари пішохідні. Уздовж відремонтованої дороги встановлять і сучасне освітлення. Монтаж інженерних мереж та нових тролейбусних ліній взяла на себе міська влада Кривого Рогу. Городяни перемінам радіють. Говорять, проспект давно потребував ремонту. Звісно, дорога була розбита, вже потрібно було її більше ширити, більш широко зробити, да? І привести в порядок. Ну, ми, звісно, це все потерпимо, але це того стоїть, я вважаю. Да, ми доволі тим, що дорога ремонтується. Вартість проєкту – понад 200 мільйонів гривень. Кошти на капремонт – з обласного бюджету та Державного дорожнього фонду. Оновлений проспект планують здати в експлуатацію вже цьогоріч. Альона Вєтрова, Денис Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий».